За фактом нападу на автобуси з бійцями внутрішніх військ у Харкові міліція відкрила кримінальне провадження. Нагадаю, напередодні проросійські активісти з битками і цеглою напали на автобус із правоохоронцями. Ті мали б змінити своїх колег біля будівлі Харківської облдержадміністрації. Там учора прибирали та підраховували збитки після пожежі. Як Харків оговтується від протистоянь – далі у сюжеті. Робота силовиків закінчилася, тепер тут головні комунальники зранку розбирають завали після нічної пожежі. Вивозять обгорілі шини, сміття та розбите скло. Що тут відбувалося вночі, зрозуміти нескладно. Це канцелярія. Тут спалені всі меблі, техніка, речі і документи. А ось що було вночі. Це обладміністрація. Мітингувальники спершу підпалили покришки біля входу, потім у вікна полетіли пляшки з коктейлями Молотова. Пожежники блокували на підступах до площі. Бійці внутрішніх військ до останнього тримали оборону, але сепаратистам вдалося прорватися всередину з російським прапором. Очистити адміністрацію силовикам вдалося лише вранці. Близько 6-ї години в будівлю зайшли загони спецпідрозділів. Була проведена антитерористична операція. І без єдиного вистрілу в течение 18 хвилин здання було освобождено. Усього до відділки відвезли 64 мітингувальники разом із лідерами. Усіх звинувачують в організації масових безладів. За це їм загрожує до 8 років в'язниці. Серед затриманих постраждалих немає. А ось серед міліціонерів двоє опинилися на лікарняних ліжках. Один майор, в нього травма голови, інший курсант. Будівля була буквально начинена зброєю, запевняють правоохоронці, ножі, гранати, пістолети, цілих 6 ящиків пляшок з коктейлями Молотова, а ще план захоплення влади. Сценарій проведення цих мероприятий очень похоже на многие другие, в том числе и крымские. А ось щоденник з чітким планом дій – зірвати вибори, провести референдум, після добитися федералізації і нарешті повністю змінити владу. З такими намірами та гаслами весь день у будівлі обласної адміністрації мітингували сепаратисти. Зранку стояли тихо, ближче до вечора ставали агресивнішими. Вулиця за будівлею обладміністрації. Автобус з правоохоронцями намагається заїхати у двір. Його не пускають, б'ють вікна. Після цього на вулиці щиняється бійка. Самі мітингувальники впевнені, проганяли не силовиків, а правий сектор. Всі люди, які вооружені, я вважаю правий сектор. Вони вооружені в масках. Без опознавательних знаків. Хоча ось на цих кадрах видно, це один з підрозділів МВС. Утім, сепаратисти ретельно оглядають кожну машину, що заїжджає у двір. Почуваються вільно, встановлюють намет, роздають листівки, закликають до об'єднання Південного Сходу в Автономну Республіку. Олена Мітясова, Лідія Калініна, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків.